Востаннє заплановано Сидорчука ТК-1, ТК2, ТК3, ТК-4 це тупливі камери. На Сидорчука 18-12 останнє буде асфальтування. А що стосується найскоршого асфальтування, це ну, на, на, Макарова, на Макарова, ми починаємо в середу. Хочу наголосити ще раз, що ми виконуємо роботи самостійно, тобто ми не залучаємо підрядників, тому це є невеличка з одного боку проблема, але все ж таки це трошки для нас дешевше. У Нас було за рік, за весь рік, це за 11 місяців, 43 розриття. Із них заасфальтовано 23, заплановано 15, тобто залишилося. Ми плануємо останнє асфальтування зробити до 28-12, якщо буде дозволяти погода. Чому потрібно, щоб вистоювали наші розриття, тому що вони мають дати усадку.